Перевір! Ну, все, власне, залежить від того, скільки буде допомоги від інших країн, тому що все-таки в США вони багато допомагають, але, слава Богу, вони не єдині. А плюс, головне, щоб було боєкомплект, щоб був. А так, то от, наприклад, цієї БМ-21, їй вже вона років на 20 старша за мене, як мінімум. Є і 85-х років, є і 80-х, 72-го року є машини. Будемо ними працювати, і все-таки виходить, вона старенька, але вона палить так само добре. Важкіше, значно важкіше, але не буде іншого вибору, у нас немає попросту. Будемо працювати далі попросту з старою технікою, з тим, що залишилось, і своїми силами будемо виганяти. Це буде затягуватись на більший час, але в кінці кінців буде перемога. Також я чув, що представники Євросоюзу сказали, на відміну від того, як буде себе вести Америка, ми нашу допомогу не припинимо, тобто союзники у нас будуть завжди в будь-якому разі. Тому що всі розуміють, що Росія – це великий агресор, який загрожує зараз Україні, а потім хто його знає. Сьогодні ми, завтра ви. Краще допомагати нам сьогодні. Самі ми навряд чи щось зробимо, тому що, по-перше, ракети ворога обстрілюють всю країну, тобто де б ми не побудували якісь заводи, ще щось, це може бути знищено. До того ж, не варто забувати, що в країні повно зрадників, колаборантів, які це все постійно будуть зливати. Тобто ось це навіть набагато більша проблема, ніж те, що нас атакує Росія зовні, що в нас дуже багато ворогів всередині країни, проросійських людей, і в тому числі ну, не якісь там звичайні громадяни, а і високі чини. В цілому буде, ну, я навіть не можу спрогнозувати, що буде. Особисто я буду стояти до останнього. Нашого маленького екіпажу вітаємо з днем народження. Це буде просто війна на виснаження вже. От вона і так, в принципі, є, а це вже буде конкретна така. Коли вже не буде ніяких поставок, ні зброї, ні тих самих боєприпасів, взагалі нічого, то це тоді буде вафлі, звісно. Типу... Ініціатива переходить з рук в руки. Вона можемо тиждень ми контролювати, вони не будуть взагалі стріляти. І так само буває навпаки, коли ініціатива йде в руки ворога, і вони так само працюють артилерією.